Привіт усім, з вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на середу 6 листопада. На екваторі робочого тижня у Дніпрі буде похмуро, але без опадів. На термометрах від 11 із плюсом вночі до 17 вище нуля у день. У першій половині доби місто полонитимуть тумани, але по обіді з-за хмар визирне сонечко. Південний вітер у цей час набуде 12-метрових поривів. Атмосферний тиск у середу залишиться комфортним, а вологість повітря високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині у першій половині середи очікуються тумани. В Марганці та Нікополі до обіду можливі навіть дрібні дощі. Але по тому сонечко пануватиме у небокраї. Температура в Марганці становитиме 12-19 градусів тепла, в Нікополі на позначку вище – плюс 13-20 за Цельсієм. Вітер у цій частині області дмухатиме з південного заходу і сягатиме 13-14 метрів на секунду. Такі ж пориви з півдня очікуються в Кривому Розі та Жовтих Водах. Тамтешні термометри вночі зафіксують 11-12 градусів вище нуля. У день стопчики – 19 із плюсом. Опадів у цих куточках Дніпропетровщини не обіцяють. Оминатиме дощик і північні міста області. Затемна у Кам'янському, Новомосковську і Павлограді – плюс 9-11 за Цельсієм. Засвітла повітря прогріється до 17-18 градусів тепла. Південний вітер тут набуде 11-13 метрів на секунду. У цих трьох містах, як і всюди, хмарно і туманно до обіду, сонячно і мінливо хмарно після. Атмосферний тиск по всій Дніпропетровщині триматиметься комфортної норми, а вологість повітря буде підвищеною. На цьому завершую свій прогноз побажанням натхненної та бадьорої середи. Насолоджуйтесь бабиним літом, бо вже за тиждень осінь поверне своє. Щасти вам, друзі, на все добре!